Коротше, прийшла я додому після навчання, все здала, результати будуть уже десь на днях. Сказали, якщо всі здадуть, ну, результати, якщо у всіх позитивні, то просто в групу напишуть на імейл, типу, всі здали. Якщо ж, каже, хтось не здасть, то вже якось вони по-другому будуть. Артур, не чіпай її. Я ось зараз приїхала, так, коротше, сили взагалі нікуди немає йти. Але причепилися, щоб поїхати, десь там сказали якісь атракціони на Ойцовській Вагроді у нас. Не знаю, з якого приводу, взагалі, чесно кажучи. Артур, да ну не дергай, кажу тобі. От, але поїдемо подивимося, бо не дають спокійно сидіти. Ждемо автобуса, того, що пішки йти взагалі не хочу. Що там, аж травичка? Мам, а тут є Ростика. Іди скажи їм, що зараз просто вернемося додому, як не будуть, це вести по-нормальному. Так, Стасік он поліз. Коротше, ми приїхали. Тут ось минулого року, хто пам'ятає, на День захисту дітей тут була програма така всяка. І от зараз я не знаю, дуже поняла, з якого приводу гулянка, але гулянка. Он уже хтось плаче. Бо ми там бачимо. Такий ось батут тут безкоштовний, вон така маленька така горка теж надувна безкоштовна. Діти полізли. Ми з Машою стоїмо, каву якусь би собі взяти да сісти чи що. Ну самі скучно. Вон Оля з Артуром стоять в черзі на батут. Оля з Артуром, а Ростік за ними там теж, а Стасік ось лазить. А Маша сидить, навіть її виймати не буду. Група з 6 чоловік, давай я візьму Машу, я, Ілля, Аркадія, Артур і Ростік. Ні, Машу туди не треба. Чого? Там навіть 7-класники, бачиш? Ні. Там 7-класники, 8-класники. Ти ж там буде плечо видно. Вон туди можна йти на батут пригати. Я на кубову. Коротше, Машу навіть виймати не буду, тому що взагалі нема сил за нею бігати. Мене все одно на... То ти утік од них. Ну, всі один одного чаю. Біжіть на батут. Це вже наші дикарі пригають. Мама, тут державно. Давай, давай. І зараз будемо його голови. Іди. Десь розмальовують, але де я не знаю. Конкурси, вон. Дівчата танцюють. День часу? За 5 минут запросили, є ще не теперь? Нікуди тут будемо поки що. Такі гарні картини тут. Ота, Оль, прикольна, дивись. Ота, що... Ні. Вон та. Гарно, да? Ponieważ tu mamy gniarki i на końcu jeszcze zmierzymy, ile wody udało się nie rozlać.
аукціон, серветки он продають. Бачите, почали з 100 злотих, вже підійшли до 200 злотих. Люди ставки роблять. О, 250, бачите? Серветки є тільки дві, а в засаді одна тільки застала. Останній момент. Чи 250 по раз перший? 250 по раз другий? No to 250. Po raz trzeci sprzedany. Zapraszamy pana, dziękuję. Panowie macie naprawdę bardzo, bardzo dobry stan. Zresztą mogę nawiedzić. Ale ogromna. Przez panna popiatnął, na ciek idę. Teraz będziemy mieć obraz. Ja potrzymam. Jeszcze jest, jakbyś miał ochotę. Na pewno będzie to ozdoba niejednego miejsca. Kartyna, bacite. Oczywiście wymaga on oprawy, ale może ktoś z Państwa się skusi. Każdy, kto doceni piękno, zapraszamy do licytacji. Czy 250 ktoś jest zainteresowany? Чи то початкова ціна 250, зараз буду торгуватися, предлагати, хто більше. З однієї сторони дуже дуже, але з іншої сторони, так як вже мовила, пінянці зі спродажі теж пану життєві. О, мамі 250 по раз перший. Прошу Панства, 250 по раз перший. Є хтось ще заінтересований? То біжи, поздоровайся з Мар'янкою, біжи. Cena? 250. Вже язика прикусив ватою. Пінка паса до того подставки. Маш! Маш! Маша! Наша ладка, жінка мені любить. І його прошу побачити. Пробуй. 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 Ну як? Прошу Państwa, ціна вибувала 100 злотих. Так, розігрують лотерею. Всі десь, не знаю, на початку ми не були. Номерки, мабуть, купляли. Зараз розігрують різні призи на цю лотерею. Хіба ж... До трьох лічимо. Раз, два, три. 585, 177. Raz, dwa, trzy. Losujemy dalej, Wince. Dwa losy. Są emocje, no to. Dobra, jeden numerek mamy. 388 i 262. 388, 262. Jest! Jaki numerek? Pokaż. Zobaczymy, no. Ja co prawda słabo widzę. 262, kochani. Tak, jest nagroda. I 388, no, pięknie. Brawo, tak. Teraz nagroda numer 18. 17. Коротше, їдемо вже додому. Зараз буде автобус. Так, все, ми прийшли зайнятися уборкою до дівчат в кімнату. Здрасте. Здрасте. Забор покрив. Викидувай. По-моєму, Саша недовольна, що ми викидаємо всі вещі. А в тебе, то ми поки твої не викидаємо, ми тільки Оліні.
Друзі, хочу порадитися. У нас така ситуація тут ось трошки неприємна постійно, і я оце вже починаю думати, чи стоїть мені чогось боятися взагалі. Коротше кажучи, яка ситуація? Ви бачили всі, який у нас тут будинок величезний, в якому ми живемо. Тут, виходить, ну, багато квартир, не знаю навіть скільки, 7 чи 8. Ну, коротше кажучи, я їх не рахувала, не буду зараз видумувати кількість. Ось сім'ї є поляки, 3 сім'ї, мабуть, і українці виходить, теж, мабуть, 3 сім'ї. Плюс ще є вільні квартири декілька. Ось, ну, коротше кажучи, мирно все було, все дуже добре, все чудово. Ось, спілкувалися, все гарно. Потім, коротше кажучи, така от ну, неприємна ситуація виникла трошки. Постійно почала сваритися за щось одна пані, полька. І оце постійно щось, то те їй не подобається, то те їй не подобається. Стасік, їжте тихо. То, коротше кажучи, десь не там діти наступили, то не там вони сіли, то вони не там стали. Ну, а плюс діти не тільки у нас, а діти виходять у нас тут в інших сім'ях, теж є діти. Теж є діти. Ось, ну, щоб ви розуміли, просто тут не тільки наші діти в дворі живуть. Ось, і, коротше кажучи, вона постійно, це щось їй не так, не так, не так. І вона постійно якась незадоволена, постійно щось вона бурчить, бубнить. У них є собаки. І ці собаки постійно в дворі бігають. Тобто, ну, це нормально, якби ми не боїмося собак, це нормально. Але справа в тому, що вони в дворі і в туалет ходять. Постійно на траві, на асфальті, і то там кучка какашки, то там кучка какашки. І я якось, ну, спочатку нічого, ну, якби, ну, думаю, знаєте, як, коли ти в чужій країні, коли от таке це, то ти нічого не кажеш, тому що, ну, ти в чужій країні. І декілька раз діти мої вступили в ці какашки. От. І я так, відправила дітей. І, коротше кажучи, декілька разів діти приходили, приносили черевик, бо весь в какашках, знаєте, десь, знаєте, як вони бігають в дворі, хто там під ті ноги дивиться. І, коротше кажучи, приносили періодично черевик з какашками. Я, якби, щось мовчала, знову мовчала. Я мовчала за ті какашки. Потім, коротше кажучи, один раз знов так само хтось прийшов. Я взяла цього черевика, пішла до неї. Кажу, таке і таке, пані, ну, чи могли би ви прибирати після собаки какашки в дворі? Ну, по-польськи я, як наскільки я могла, висловилася. Ось, вона сказала, що, ну, вони не будуть прибирати, тому що вони не повинні прибирати, що у них можна не прибирати, і якби це собаки, вона, дві собаки, вона їм раду не дасть, тому що дві собаки, це й багато прибирати. Коротше кажучи, сказала, що не буде прибирати. Я ще раз попросила. Ось, ви розумієте, що якби я, так як мова не моя, я і так там намагалася зв'язати два слова. Відповідно, я не кричала, я, ну, не наїжджала, тому що мовний бар'єр я навіть не могла би цього зробити. От, я вже така, прошу, пані, ось, прибирати і какашки, і, коротше кажучи, вона типа ні. Я кажу, ну тоді я зателефоную до пані хазяйки і попрошу, щоб вона вас попросила. Вона, як хочеш дзвони. Я така, ну окей. От. Я прийшла додому, подзвонила їй, вона типа, да, звичайно, якби, ну, звичайно, вони повинні прибирати, що це таке, якби я з нею поговорю. Коротше кажучи, вона, видно, зразу задзвонила, і тому що та буквально через 10 хвилин вже прибігла, як вона на мене кричала, їдьте в свою Україну, чого ви сюди взагалі понаїхали. Ось. І, коротше кажучи, наговорила стільки мені гадостей всяких різних. Ось. І після того вона оце чіпляється за будь-яку дрібничку, за будь-яку. Десь там ми просто вийшли на вулицю, наприклад, там якби у нас машина, ну, колясочка стоїть біля порогу. Ну, а поріг там, виходить, вікна ж є з усіх сторін. І там, де в нас коляска стоїть біля порогу, якраз їхнє вікно. І тільки стоїть нам вийти на вулицю, вони ж зразу чують у вікно, що ми вийшли. І тільки стоїть нам вийти, вона зразу хопа, сильно так вікно хряпає, типу, щоб нас не чуть, чи, ну, коротше. І так кожен раз.
оце прибігає, щось свариться постійно, я вже буду на вас жалуватися, там діти шумлять, ну якби діти у нас на дворі, ну як бігають на дворі, типу, діти знов кричать там. Хоча, ну, по-перше, діти не одні наші в дворі, дітей, я ж кажу, там три сім'ї з дітьми. Ну, прибігає вона до нас. Якби я розумію, що вона біжить тільки через те, що я за ці какашки собачі їм сказала. Ну, вона їх так і не прибирає. Получається, діти мішають попереду двора, тому що вони шумлять, вона кричить. Коли ми йдемо на задній двір, там де столик, я вам показувала, лавочка, там у неї грядка, вона кричить, що ми йдемо туди, того, що це їхній стіл. Хоча власниця сказала, що ми можемо там знаходитися, що це її все, а не їхнє. Тому що вони такі самі квартиранти, як я. І там ми мішаємо, і там ми мішаємо. І вчора вона знову прибігала, я буду на вас жалуватися. І я, коротше кажучи, хотіла запитати от в людей, які поляки. Ну, тобто, взагалі, вона, ну от, є якісь у неї, от, якби, якісь законні підстави постійно оце на нас кричать, типу вимагать, щоб діти на вулиці тихо ходили, що там не стань, там не сядь. Якби, і, ну, говорячи про крики, я повторюю, це не те, що вдома, там, ми ночами, ні. Це саме вона має на увазі, саме їй заважає, коли на вулиці діти гуляють і там в якісь м'ячом гуляють. Тобто ніякої шкоди, ніякого нічого, її саме от оцей шум. Чи варто нам взагалі чогось боятися? Чи є тут якісь законні підстави, типу там, що в дворі має бути тиша? Ну, наприклад, якби є різні такі, да, моменти, можливо, якийсь закон, можливо, ми чогось не знаємо. Ну, можете нам от, навіть от написати, хто місцевий, або хто вже давно в Польщі, або хто поляк? Напишіть нам, будь ласка, от як з цим тут, ну, якісь вимоги, можливо. От, тому що ми, ну, не маємо можливості кожен день їздити десь в парк. Поряд парку у нас немає, наприклад, щоб там діти пішли і там гуляли, скажімо. Нам потрібно кудись їхати в парк. Ось, це, відповідно, витрати. І плюс зараз така спека, ну, це нереально сидіти весь день в парку. Ну, а її ми дратуємо. Тобто, ну, от таке питання, коротше кажучи. І какашки вона так і не прибирає. І ось, ну, така ситуація трошки не дуже приємна, знаєте. А так як ти не місцевий, то ти і не можеш нічого дуже сказати, тому що одразу починається їдьте додому, не подобається їдьте додому і т.д. і т.п. Хоча по факту мій чоловік так само тут зараз працює, так само сплачує податки, ну, так само, як і поляки, він сплачує податки. Тобто, ну, така ситуація, коротше кажучи, неприємна. Буду вдячна за якісь підсказочки, можливо, ну, будь-які підказки для виходу з цієї ситуації. Друзі, буду закінчувати на цьому свій влог. Завтра у нас в басейні, в спортивному комплексі, завтра, ну, такий день, там будуть і танці латино, і, ой, що це там ще буде, і знову буде мій міцний хребет, будуть заняття. І потім ще заняття в басейні. То я завтра піду. Сьогодні була теж в басейні на групових заняттях. На групових заняттях також на тренажері була. Так що ось такі справи. Все, буду. Така сьогодні жара, але це ще червоне з вулиці. Така сьогодні дуже жарко. Значить, в общем, закінчую на цьому своє відео, свій влог. До речі, хто знає, що сьогодні щось святкували в неділю? Ні, в суботу. Ні, в неділю. Оце, що ми їздили на майданчик. Ні, в неділю. В неділю. Що це таке за свято? Чи це просто місцеве щось таке? То буде цікаво нам за інформацією. Тому що я там на плакатах, на постерах дивилась, я так і не знайшла ніякої інформації. Також уже нам написали, що ми здали екзамен. Те, що я казала, що вчитель повинна була написати на імейл. Якщо всі здадуть, написала, всі здали. Ще у нас немає інформації про один предмет. Це основи професійної діяльності, здається. Ще теж немає інформації, як ми здали, ну, але надіємося на краще. В общем, все, дякую всім, хто дивиться наше відео. Обов'язково залишайте свої коментарі знизу під відео. Скажи, що слідчий раз ми побачимось тоді, коли ми вже у день школи, на останньому дзвоні. Вже, да, вже завтра останній день навчання, вже після канікули завтра попереду. Тому все, після дякую завтра всім. Вже завтра останній дзвоник. Всім пока.